Пуделі – дуже розумні, кмітливі і талановиті собачки. Вони чудово піддаються навчанню. Саме тому їх нерідко можна зустріти в таких змаганнях, як вправа на послух. За характером цей песик дуже емоційний та енергійний, веселий і товариський. Він складно переживає самотність, залишаючись один в квартирі, пудель плаче, скиглить, хвилюється, може навіть гризти взуття та інші предмети. Зовнішньо цей цуцик схожий на хмаринку або вату з висячими вухами та темними оченятами. Повз такої тваринки пройти неможливо, щоб не побавитися з нею.